Вітання всім вам, дорогі наші глядачі. Як зазвичай у цій порі програма «Духовне джерело». Сьогодні з священнослужителем Мукачівського монастиря отцем Тихоном Лютянським ми будемо намагатися дати відповіді на питання, які надійшли протягом останнього місяця. Ці питання, деякі з них мають своє повторення, ми озвучили, але не всі мають можливість дивитися одні і ті ж передачі. І в людей виникають питання, на які ми, як священники, будемо намагатися дати відповідь. Почнемо з такого питання. Як бути, якщо сім'я бездітна, чи є це кара Божа? Як з цього виходити? Дедалі частіше ми зустрічаємося з таким явищем в суспільстві, коли сім'ї не мають дітей. Говорити про це як про кару Божу важкувато. Питання екології, питання різної захворюваності, спадковості негативної ми маємо на лице після різних впливів нашої цивілізації. І не стільки ми це розцінюємо як кару Божу, а скільки як більш вплив цієї тенденції перечисленої. І мені дуже сподобалася відповідь одного з відомих священників Київської митрополії на це питання. І каже він так: якщо сім'я залишилася бездітною і немає жодних шансів, здорових шансів отримати продовження свого роду, то зробіть так, втіште те дитятко, яке не змогло бути втішеним своєю рідною сім'єю. Скільки дітей покинутих, дітей дуже хороших, які потребують уваги сім'ї. І давня присказка слов'янська: не стільки важливо церкву побудувати, скільки важливо пристроїти сироту. І думаю, цей напрямок потрібен. Є окремі народи, в яких немає, наприклад, навіть дитячих будинків. Зокрема, Грузія цим характеризується. До сих пір в цій країні мінімальна кількість таких закладів, тому що вишукують родину, крайньо далекі родичі, хресні батьки, ті, які на себе взяли зобов'язання опікатися цією людиною, цією дитиною, вони беруть на себе відповідальність навіть її утримувати до повноліття. Прекрасна практика. І я розумію, що це важко здійснити в наших обставинах, але цей напрямок дуже непоганий, і для когось може бути відповіддю на це питання. Може, отець Тихон захоче додати на цей рахунок? Ну, там вже в нас з чого взялося, що це кара Божа, це, напевно, що з Ветхого Завету пішло. Ну, тому що колись вважалося, що люди, які не мають дітей, то це прокляття таке від Бога, бо всі іудеї чекали Спасителя, Месію, і це було благословенням, якщо діти в сім'ї, тому що кожна дитина могла стати тим Спасителем, якого чекав Месія, якого чекав весь народ. Тому таке, напевно, що лишилося в нас ехо від того часу, що от, якщо нема дітей, то це якась кара Божа за якісь гріхи. Але насправді дітей немає, якщо так взяти взагалі, у людей не тому, що там їх Бог хоче наказати. Якщо детальніше оцінити, більш критично, ну, саму сім'ю, яка дуже хоче мати дитину, а в неї не виходить мати дітей, то треба почати з себе. Який підхід, яка мета, яка ціль, як ми розуміємо, що ми маємо дітям дати, як ми їх маємо виховати. Чи справді вони є тими батьками, які можуть бути повноцінними батьками для дитини, яку їм має дати Бог. От треба людям насамперед подивитися на це, тому що дуже багато, ну, діти є в сім'ях різних, але не завжди батьки формують з тої дитини справжню людину. Я вже не говорю про те, що справжнього християнина. І на цей фактор треба найбільше звернути увагу. Якщо люди просять у Бога дітей, то треба подивитися, чи дійсно вони хочуть з тої дитини зробити справжню людину. От, наприклад, як було у Якима і Анни. Вони просили дитину, але вони обіцяли, що вони посвятять дитину служенню Богу. Я не кажу, що бездітні батьки мають посвящати своїх дітей Богу, ні. Але от вони розуміли, що дитина – це не їхня власність, це не просто радість для батьків, це не просто втіха в старості для того, щоб було з ким дожити життя. Ні. Вона має стати людиною,
яка послужить Богу, або просто людиною хорошою, яка буде служити суспільству, іншим людям. Має бути правильна ціль, добра мета. І, напевно, тоді, при таких умовах, можливо, що Господь може дати дитинку навіть тим людям, які довго не мали дітей, чи ще якісь там обставини. Це дуже важливий момент. Було багато випадків, коли люди, наприклад, були на вінчанні і не мали дітей, повінчалися, і буквально найближчим часом це питання вирішилося. Є слідуюче питання такого характеру. Чи варто казати людині про її смертельний діагноз, якщо вона дуже вразлива? Попрошу це Тихона, в першу чергу, на це питання відповісти. Ну, з нашої, скажімо так, християнської церковної точки зору, краще людині знати, що в неї є смертельний діагноз. Навіть якщо вона дуже вразлива, їй вона дуже важко переживає це, вона боїться смерті. Чому це важливо? Тому що людина не просто так получає ту чи іншу хворобу. Ви знаєте, напевно, що святі отці писали, що здоров'я – це дар Божий, а хвороба – це дар безцінний. І насправді, коли людина хворіє, вона змиряється, в неї зовсім перемінюються цінності життєві, вона багато чого переосмислює. Тим більше, якщо є важка смертельна хвороба, людина осознає, що вона помирає, і по відношенню до своєї душі, напевно, що вона буде зовсім по-другому осмисляти ту реальність, в якій вона живе. Якщо ж людина надіється, що вона зараз виживе, вона будує якісь суєтні свої житейські плани. Але якщо вона розуміє, що вона помирає, може вона й не помре. Може хвороба пройде, людина вийде з тої біди, в яку попадає, і все в житті наладиться. Але знати про те, що вона вмирає, це дуже важливо. Взагалі, пам'ять смертна – це одна із добродетелей християнських. Є навіть таке монашеське ділення спеціальне, називається пам'ять смертна. Люди мають пам'ятати про смерть. У нас це виглядає так, що кожного вечора ми маємо помирати, а зранку у нас має починатися нове життя. Людина має жити одним днем. Довліє дневі злоба його, як Євангеліє пише. Тому смерть – це реальна річ, це не є щось таке занадто страшне, жахливе. І вона неприємна, це вона розлучає людей, рідних, близьких, друзів, але тим не менше, це є реальність, з якою треба рахуватися. Просто втікати від неї, якось її замовчувати – це є неправильно. Тому важливо не боятися того. І як би ми не приховували, парадокс в тому, що люди, які, наприклад, приховують смерть від тяжкохворої людини, своїм видом, своїми такими обличчями, мрачнуватими, коли вони приходять до тої людини. Вони самі видають багато разів. Ця ситуація її зустрічав, прямо так на практиці, що всі кругом хворого ходять такі кислі, омраченні, плачуть. Він не розуміє, йому кажуть, це нормально, ти виздоровієш. І це виходить просто якась ненормальна ситуація, неадекватна. Він розуміє, що він помирає, він же бачить свій стан. Він десь, він хоче жити, але він догадується, що він може померти. Тому дуже важливо просто сказати і утішити людину, щоб він підготовився до цього свого останнього моменту в житті, тому що він дуже важливий, це екзамен. В якому стані людина піде з життя, в душевному стані, той стан буде її супроводжувати у вічності. Тому важливо, щоб людина змирилася, успокоїлася, якось нормально відходила у вічність. Не в такому смятенні, не в переживанні. Думаючи, коли людина не знає, що вона помирає, і бачить, що вона угасає, і всі кругом плачуть, вряд ли та людина в спокійному стані душі уходить у вічність. Тому, напевно, з такої християнської точки зору краще сказати. І пророк Давид чітко теж говорить в своїй псалтирі про те, що, щоб Господь йому відкрив: «Господи, скажи мені, скільки мені залишається днів, щоб я не відійшов від цього світу нерозкаяним». І це теж, дійсно, як отець Тихон відмітив, одна з чеснот християнства. Потрібно свого ворога знати в лице. І та кількість днів, яка нам залишається, для багатьох людей, особливо, наприклад, ті, хто отримали смертні вироки у свій час, залишилися їхні епістолярні труди, де вони писали листи розкаяння. І їх можна подобати деяких окремих з них благорозумному розбійнику, які від щирого серця, розуміючи, що зараз ще за мить перед ними вічність, повністю розкаялися в тому, що вони заподіяли. І навпаки, величезна кількість тих, кого, наприклад, довічно ув'язнюють,
у них завжди залишається надія, що інші втікали, і я можу втечу, інших звільняли, і мене, можливо, звільнять. Закони мінялися, можливо, щось зміниться для мене. І нема розкаяння, нема каяття в тих поступках, які були вчинені цими людьми. Тож це таке направлення і таке порівняння може бути тут використано. Стосовно сучасного нашого положення і політичного, церковного питання до нас, декілька питань, я їх згрупував в два. Питають так нас. Що, на вашу думку, буде з Православною Церквою у зв'язку з сучасними подіями? Теж попрошу це Тихона розпочати питання, буду мати доповнити. То нічого не буде. Все буде, як і було, тому що не перший раз вже наша церква православна претерпає від того, що ті чи інші смути намагаються відколоти від церковного здорового живого тіла для себе кусочок пастви. Людей слабеньких, які сумніваються, які не дуже воцерковлені, не глибоко вникають в церковне життя, не дуже для них це цікаво, більше традиційно відносяться до церковного життя. І тому ці такі, скажімо, волки, які переодіті в овечу шкуру, вони приходять і похищають оцих овець. Це було в 90-х роках, коли розвалився Радянський Союз. Тоді у нас були баталії так само, коли створювався Київський патріархат, Євтокефальна церква православна в Україні. Так само були смути, так само були якісь притіснення, були якісь втручання держави в справи церкви. Майже в історії нічого нового немає, все повторюється. Тому з самою церквою нічого особливо не буде страшного. Церква ніколи не потерпить великих втрат, тому що вона завжди буде, Бог її обороняє. Важливо, щоб ми з вами, люди, тобто паства, не йшли на поводу тих переодітих вовків, які приходять в овечих таких шкурах і починають забирати до себе паству. Ми повинні бачити, що ними руководить, які постулати вони оголошують, що є їхніми цінностями, коли вони кажуть, що їхня релігія правильна. Це дуже важливо. Тому що завжди, ось колись, коли проповідувалось тільки християнство, який був встановлений символ віри, то людину питали, як ти віруєш? І людина говорила, вірую у єдиного Бога, це Вседержителя, Творця неба і землі. У нас проблема в тому, що навіть пересічний православний християнин, він не зможе розказати на пам'ять символ віри. Він не розуміє, в що він вірить. Звичайно, йому починають розказувати зовсім другі речі. Там в незалежній державі незалежна церква, там хто за кого молиться, хто кого благословляє. Якісь моменти виголошують, які є чисто побутовими, і вони перекручені, вони там підтягнуті за вуха, все там перебрехано вже 20 разів. А основа віри, тобто символ віри, він нікому не цікавий. І це головна проблема. І саме через те, що ми не знаємо символа віри, ми не знаємо його тлумачення, як це приміняти в своєму житті, як відстоювати свою канонічність, своє правильне бачення Бога, розуміння християнської віри, нам це не цікаво. Ми починаємо перейматися чисто такими побутовими моментами, на які ми реагуємо емоційно, ці емоції зачеплюють люди, які знають, на що реагує народ так чи інакше. І тому дуже важливо триматися того, що є основне в вірі, тобто віроісповідування. А такі побутові речі вже треба виясняти потім, для того існують зовсім другі теми. І важливість, побутового стану церкви – це вже зовсім друге. А ісповідування віри – це важливо. І тому нові церковні структури, які створюються, в чому проблема, до чого я розказую, вони порушують ці канонічні постулати, які є основними. Якби вони не порушували основну канонічність, можна було б з ними полемізувати, що вони там мають якісь права, там ще щось. Але коли люди, які називають себе церквою, порушують основні церковні канони, вони іскажають віровчення і взагалі церковну практику життя, яке століттями вибудовується в житті людей, ми не можемо їх сприймати серйозно. Розумієте? Тому що є основа, а потім вже є якісь такі дрібні речі. Тому дуже важливо, якщо хтось хоче розбиратися правильно, яка віра правильна, яка неправильна, треба починати з символа віри.
і там розібратися, чи все відповідає тому віроісповіданню. Єдиності церкви, преємственності апостольські. У нас же єдина апостольська церква. Сама головна проблема, що там втрачена апостольська преємність. І тому про що можна говорити далі? Про які там речі, ну, скажімо, церковні. Тому дуже важливо не втратити нам пастві себе в тому, ну, в канонічному полі церкви лишитися і думати не про те, що важливі якісь побутові речі, а важлива сама саме приналежність канонічна. І з того треба починати. І, напевно, про те і говорить і наше священноначалля, і багато всі, які є репліки полемічні, міжцерковні спори, заяви, які є особливо синодальні. Подивіться, там ніколи немає якихось таких речей побутових, якими пользуються люди, коли спорять один з другим. Ніколи. Церковна заява суто по тому, в чому порушуються канони, в чому є неправильність поступків тих чи інших людей, яких церква отлучає або осуджує. Тому нам так само треба дотримуватися того, що говорить наше церковне священноначалля, а не вступати в спори і про то, ну, про якісь такі речі, котрі не відносяться до віроісповідування і до того, що називається канонічністю церкви. Так, так. Тут не стільки побутові, стільки вже політика почала цікавитися церквою, щоб використати її в своїх напрямках. І як було заявлено нашим предстоятелем, церква залишилася церквою, а розкол залишився розколом, не дивлячись на всі намагання. І те, що на даний час практично жодна із помісних церков не підтримала цього напрямку, який зараз є, тільки є цьому доказ. І та політична спрямованість, яка діє зараз, звершується, вона зовсім не додає плюсів тому, що робиться зараз. І дай Бог нам кожному чути здорового голосу церкви, чути голосу предстоятеля і йти цим шляхом. І не заблудитися від того орієнтира, яким церква до сих пір йшла і на який і далі розраховує. Адже Господь сказав, що я свою церкву создам і навіть ворота пекла її не здолають. Були різні намагання іншими вірами зруйнувати нашу віру. І державою ми бачимо ще зовсім свіжі пережитки історії, коли обіцяли останнього священника показати по телебаченню. Але пройшло це все. І молімося, тримаємося доброго напрямку, і інше все Господь направить. Друге запитання, яке стосується подібної тематики. Роз'ясніть, чому нашу церкву називають МП. Я почну, потім тихо, напевно, доповнить. Є дійсно речі головні і другорядні. І так і в цьому відношенні. Є люди, які себе самоідентифікують, а є ті речі, які нав'язують їм зовні. І якраз назва МП історично зберігається, якби так, за церквою, Українською православною церквою, в зв'язку через її зв'язок із світовим православ'ям, з апостольським преємством. І в 92-му році, 91-му році, точніше, було надано, як це зараз модно говорити, таке слово «Томос», грамота відповідна, про самостійне врядування Української православної церкви. І з того часу Українська православна церква має права широкої автономії і нею користується. Те, що нас називають МП, ви можете підійти до свого священника і попросити у священника документи державного зразку, які посвідчують вашу громаду в державному реєстрі. Вам чітко буде зазначено, яка ваша церква. У вас має бути зазначено Українська православна церква. Без ніяких приставок. Приставка МП була ліквідована ще у 92-му році. І церква діє вже стільки років. Те, що нам намагаються нав'язати наші вороги відверті, ну, це вже їхнє питання, як хто кого називає. В школі теж один одного передразнюють. Ну, все ж таки, у кожної окремої дитини є чітке прізвище, чітке ім'я. І проходять роки, це все забувається. І сподіваємося також, що Господь і історія розставить крапки над «і». Єдине, щоб ми трималися правильного напрямку і щоб ми розуміли, де правда, де ні. Одне із самих серйозних таких направлень диявола, ворога людського спасіння, щоб змішати правду з неправдою. А людям важко інколи розібратися, де правда, де неправда. І тут потрібна і культурність, тут потрібен і здоровий підхід, потрібне і знання,
щоб вибрати з-поміж неправди правду і навпаки. І хай Господь допомагає в цьому. Будьте ревностнішими, цікавтеся історією, бо без цього не можна далі йти. Отче, може доповнити мене? Там дуже важливо розуміти, що коли давали незалежність нашій Українській Православній Церкві, кому цікаво, можете подивитися, є такий фільм, документальний фільм, він давній, я не пам'ятаю якого року, 2000 якогось року, називається «Анатомія розколу». І там інтерв'ю ієрархів, людей, які розказують, саме пам'ятають той момент, коли створювався розкол сьогоднішньої вже нашої Православної Церкви, яка іменується зараз Православна Церква України. Коли створювався Київський патріархат і всі ці розкольничі движення, автокефалію Українській церкві, як такову, хотіли надати. І вже йшли переговори з усіма помісними церквами. Але проблема була в чому? Помісні церкви не хотіли визнавати. І в першу чергу Константинополь. Він казав, що він не визнає. І ще декілька церков. І не могли, особливо грецьких церков, і не міг московський патріархат надати повноцінну автокефалію, тому що решта церков не визнали би автокефалію, і церква була б не повністю автокефальною, і не мала би зв'язку з іншими церквами. От хто не визнає, з тими зв'язку немає. Ось зараз новостворена церква ПЦУ, вона не має зв'язку з іншими церквами, тому що вони її не визнають. І вона не буде повноцінною церквою ніколи. Але завдяки тому, що Українська Православна Церква має через Руську Церкву зв'язок з усім православним світом, у нас залишилася і самостійність, і канонічне спілкування з усіма церквами. Це унікальний спосіб надання автокефалії, тому що складно було, і Руська Церква надавала автокефалію Американській Церкві, Церкві Чеських земель і Словакії, Польській церкві колись. Їх довго не визнавали. Церкви дуже довгий час були в такому підвішеному стані, неповноцінному спілкуванні з усім православним світом. І щоб велику паству Української церкви, яка дуже велика, набагато більша, ніж американська, ніж чеська, ніж польська, набагато, дуже велика частина церкви. І щоб не терпіли багато людей, мільйони християн православних, оці неудобства з тим, що не можна було б, наприклад, поїхати на Афон, там причащатися, тому що не було б спілкування з Константинопольською церквою. Якби тоді, в 90-х роках, там російська церква рішила і самолічно надала автокефалію. Ні, інші не хотіли, тому сама вона теж не могла надати. Але знайшли такий спосіб, щоб дати самоврядування, самоуправління церквою окремо. І так з тих років церква повністю незалежна, самокерована. У нас є свій орган, який скеровує і собор, і синод, це в документах зазначено. Дуже важливо це розуміти. Навіть у новоствореної церкви немає таких прав і свобод, які є в нашій церкві. Тому що, наприклад, важливі церковні питання вирішує Константинопольський патріарх. А у нас важливі церковні питання вирішує Собор Української Православної Церкви і Синод. Немає ніякого втручання. Про це замовчують, про це не говорять. Тому навіть той томос, який зараз презентують, який всюди піарять, він не має навіть тої сили автокефальності чи незалежності, який має наш томос або грамота з 90-го року. Це теж важливо розуміти і називати речі своїми іменами. Йдемо до інших особистих проблем, які освітлюють люди в своїх питаннях. Перечисліть, будь ласка, основні засоби боротьби з депресією. Ця ситуація з таким подавленим настроєм у людей не новітня. Вона йде здавна. І тут потрібно розуміти, що диявол, як пише Святе Письмо, як той лев шукає, щоб зжерти людину живою і завести її в ад. І намагається всякими ситуаціями впливати на людину. І душевними, і тілесними, і сторонніми. І от людині потрібно розібратися в цих речах. Як правило, з допомогою духовника. В першу чергу, коли у вас депресія, якщо є можливість, йдіть до більш-менш хорошого священника, духовника, він вам роз'яснить. Особливо це монашествуючі браття, які щодня працюють в цій сфері, борються з подібними речами. Це в першу чергу. В другу чергу, підручні засоби використовуйте. Та ж сама свічка перед іконою запалена і зроблені декілька земних поклонів з проханням Божої допомоги, вам неодмінно відгукнуться.
У вас вдома має бути свята вода. Використовуйте воду святу. Пийте, мажтеся нею, як і пише в святих молитвах, які ми ще недавно чекали, ще віддання свята не було на хрещення Господнє. Щоб кожен, хто знаходиться в таких обставинах, користувався цією водою. Масові свідчення людей про те, що коли знаходишся в якомусь такому стані подавленому, випивши святої води, помолившись благовійно, отримуєш майже таке дуже коротке, ну, короткочасну допомогу в цьому напрямку. І людина зовсім по-інакшому себе веде. І абсолютних якихось порад в цьому напрямку нема, тому що і причини, які призводять до цих обставин, теж дуже різні. Але оці речі необхідні. Також читання Святого Письма, також читання текстів святих отців, чи давніх, чи сучасних, теж можуть дуже легко допомогти вам вийти з того стану. Єдине, що було бажання людини вийти з цього стану. Бо майже неможливо допомогти тій людині, яка не хоче вийти з цього стану, яка тішить себе станом жертви, їй всі винні, всі проти неї, навіть сам Бог проти неї. Тоді дійсно дуже важко допомогти. А так, якщо є бажання вийти з того стану, засобів є дуже багато. І самі короткі я перечислив, може, отець Тихон допоможе в цьому плані додати. Дуже важливо зрозуміти кожній людині, яка попала в депресію, як їй здається. Тому що сама по собі депресія – це, ну, не є хвороба, які її ідентифікують, там, чи навіть антидепресанти, лікарства. Це не є хвороба. Це проблема в тому, що людина починає себе жаліти. Саме головна проблема депресії, і саме страшне, що коли називають її хворобою, це саможаління, воно переходить ще в більшу стадію, і людина зовсім з того ніколи не вийде. Треба перестати себе жаліти. Треба зрозуміти одну важливу річ, що депресія – це є гріх. Це є гріх, це страсть, одна із восьми страстей, яка іменується печаль. Печаль має дуже багато різновидностей, дуже багато причин, як казав отець Василь, як ми заходимо в цю страсть печалі. Але треба розуміти, що це просто страсть печалі. Хоча б цей головний, основний момент треба собі уяснити. Якщо в мене паде настрій, якщо я стаю чимось недовольний, мені щось не подобається, значить я вже увлікаюся цією страстю печалі. Так само, як ми увлікаємось там страстю чревоугодія, блуда, сріболюбія, гніва, тщеславі, гордині, униння. Ми так само влікаємо страстю печаль. І основна піща для цієї страсті – це саможаління. Тому, якщо людина зможе подивитися з іншої сторони на цю проблему, не просто як на якусь хворобу, з якої треба там обов'язково якось вийти, а подивиться на це як гріх і буде пробувати покаятися в цьому гріховному стані, в який вона себе загнала, неважливо, завдяки яким причинам чи житейським обставинам. Це вже ніколи людина не розбере, як би не викопувалось, що призвело до того стану. Але якщо ми вже зайшли в такий стан печалі, треба з нього виходити обов'язково через покаяння. І всі молитви, і поклони робити, і всі подвиги, скажімо, такі аскетичні, мають бути направлені на те, щоб Господь поміг нам розкаятися в цьому гріху. Треба речі називати своїми іменами. Не депресія, а страсть печалі. Тоді буде легше. Дай Бог нам справлятися з цими речами. Від цього ніхто не застрахований. Навіть священники і монахи. Але одні, як кажуть Тихон, тішать себе і залишаються в цих обставинах. Інші ж шукають виходу. Дай Бог нам з цього шукати виходу. Питання є в нас ще такого характеру. Чому окремих людей вінчають і в п'ятий раз, в той час, коли канони кажуть тільки про три можливі? Питання цікаве, але питання, скажімо так, не загальне. Це не стосується всіх. Є життєві окремі випадки, коли дійсно якісь обставини призвели до того, що декілька раз половинка там чи померла, чи відверто зрадила свою половинку. І в таких випадках, якби сторона пострадавша, має право на благословіння і в інакші рази. З іншого боку, навіть якщо і винуваті люди є, але якийсь час життя прожили нерозумно, потім приходять до глибшого порозуміння свого життя і намагаються жити краще, намагаються вистроїти свої відносини. Наприклад, були в них три браки, скажімо так, неглибокі, потім людина починає зовсім по-інакшому себе вести. Вона приходить до священника і заявляє про це. І цей священник веде їх чи направляє до єпископа. Єпископ розглядає їхнє питання
І, можливо, якщо дійсно намір їх серйозний, надає їм якийсь термін випробування, чи це рік, чи це менше, чи це більше. Якщо дійсно люди вже серйозно поставлені до цього питання, тоді це може бути якось владнане і в церковному плані. Але вже ніколи вони не можуть отримати того благословіння, яке було в перший раз. Це тільки, скажімо так, згода або усне благословіння на подібні речі. Цим не так і варто перейматися. Це стосується дуже невеликої кількості людей. Те, що це висвітлюється інколи в пресі, ну, ви знаєте, в пресі не просто все. І якщо комусь так подобається, це їхня справа. Загальна ж направленість є відомою. І наскільки можливо, тримайте, будь ласка, свої шлюби, ті перші, які у вас є, щоб потім не довелося йти іншими шляхами і шукати виправдання яких своїх помилок. Бо це дійсно помилки, які виправити майже неможливо. Є в нас інше питання. Чи варто брати кредити? Питання дуже серйозне церковне. Це Тихона попробуємо запитати на цей рахунок. Ну, кредити можна брати тільки на розмір своєї заробітної плати. Це єдиний кредит, який можна взяти. Якщо він більший, то вже немає ніякого сенсу і резону набирати кредитів, тому що людина може дуже постраждати, і дуже багато людей від цього страждають. Ну, що таке кредит? Знаєте, ніхто не бере кредит через те, що він не має куска хліба, не має що їсти, або в нього дуже там великі труднощі матеріальні. Кредит завжди береться під якісь наші бажання. Ну, у нас є якісь стремління, желання. Друге питання для підприємців, які чітко знають, як їх використовувати. Вони майже все життя живуть в кредиті, всі свої справи, бізнес будують на кредитних коштах, тому що це вигідно в сучасному світі. Це зовсім інша справа. Але люди, я говорю про побутові такі кредити, коли люди беруть там на якісь побутові речі, чи на машини, чи щоб купити квартиру або дім. Треба дуже оцінювати свої можливості. Якщо у вас є зарплата, якою ви можете перекрити весь кредит, який ви берете, то немає ніяких проблем. А якщо твоєї заробітної платні нема в місяць, тоді немає ніякого резону в кредитуванні. Або ці гроші йдуть в якусь справу, в правильний. Людина є бізнесменом, вона може вирахувати, як вона буде погашати кредит, які всі, прорахувати ризики. Це вже зовсім інша історія. Але в побутових чи краще не зловживати, тому що дуже багато людей страждають. У нас нестабільна економічна ситуація в країні, тому кредитування тут – це є просто… В першу чергу, не так просто священникам на це відповідати. Священники, їхній обов'язок реагувати на ті речі, які творяться всередині людини. Як перебороти гордість, злобу, ненависть, злопам'ятство. Ще інші речі. А от ці речі більш стосуються, скажімо так, тих, хто в цьому направлений. Так. І з іншої сторони, як отець Тихон виразився з практичної точки зору, дійсно це так було б доцільніше. Я б ще зауважив, що якщо є з ким радитися, сім'я, і якщо сім'я підтримує здорові напрямки якогось там кредитування, ну, буває всяке там, наприклад, хтось хоче зробити весілля і беруть кредити на весілля. Ну, хай обдумовують там всі разом вже, і не одна, а дві сім'ї хай думають. Якщо вже об'єднавшись, будь ласка, хай здійснюють це дійство, але разом, щоб разом зайшли і разом з того вийти, щоб, не дай Бог, потім не опинитися в тих обставинах, які дадуть незворотні процеси, коли люди потім не знають, як виходити з тих ситуацій. Самі себе не заганяємо в якісь обставини непрості. І тим більше, що зараз настільки все пропагується відвертою яскравою картинкою, що не взяти чогось майже неможливо. Хай всьому нас Господь обереже. Будь ласка, підкажіть, де межа між толерантністю та зрадою? Дуже цікаве питання. Ти, Тихон, можете дати нам коментар. Це, напевно, що справа особистої совісті кожної людини. Ми це можемо побачити. Яка внутрішня мотивація і ті обставини, в які ми попадаємо. Тому що взяти, наприклад, одну і ту же житейську ситуацію, може людина десь там змалодушнічала і зрадила, а може дійсно вона поступила толерантно тій чи іншій ситуації. Тому це дуже важливо, щоб не допустити ще гіршу якоїсь. Так, сама людина має правильно це оцінити, по совісті це зробити і учитуючи всі обставини, які.
Тут не можна взяти і підвести якесь загальне правило і розділити, де є толерантність. Це на конкретну ситуацію конкретно треба розсудити, буде то толерантно, чи то буде зрадою. Тому, коли таке виникає, можна з кимось порадитися. Ще важко в цьому плані розібратися, бо дуже різні терміни. Слово «толерантність» має, ну, як мінімум, 4 гніздових порозуміння. Є 2 медичних терміни толерантності. Один з них, наприклад, чітко говорить щодо толерантності органів, інших органів в людині, наприклад, організм не відкидає чужої почки, чужого серця. Це є толерантність такого характеру. Зробити імунітет піддатливим, щоб він не противився чужородним органам. Це, наприклад, медичний термін, один із них. І якщо цей медичний термін піднести до релігійного характеру, що ми були толерантні і приймали чиюсь іншу думку, тут вже буде неприйнятно. І в дипломатії толерантність має свої ознаки. І дійсно, треба розуміти, що йдеться під самим висловом толерантності, а тоді вже можемо його розуміти, різницю між зрадою і толерантністю. Дійсно, настільки зараз розуміє наша мова, і дуже багато понять прийшло до нас з інших, скажімо так, політичних, державних, культурних угрупувань. І тут не так просто. Ну, але з іншого боку, нам Святе Письмо чітко говорить: по плодам їх ви знаєте їх. Дивіться, що за цим всім стоїть. Є в нас ще таке питання. Маю величезне непорозуміння з батьками. Не знаю, як бути, чи полишати будинок. Теж, напевне, попросимо отця Тихона коментувати цей характер питання. Ну, напевно, там треба діалог. Тому що чий будинок? Якщо будинок батьків, то ну, нам треба слухатися батьків, і вони, якщо власники, то ми не маємо ніяких прав. Дуже часто діти претендують на власність батьків, як на особисту. Це є неправильно. Ну, як і в Англії про блудного сина. Та. Дай мені частину, я розпоряджуся, як хочу. Та. Знаємо, чим це закінчилося. Ну, не всі такі батьки, як батько блудного сина, тому бувають конфлікти. Можливо, розсудити правильну ситуацію. Часто люди в таких скандальних ситуаціях, ми звикли взагалі в житті більше виправдовувати себе. У нас немає критичної самооцінки. І це дуже велика проблема взагалі в житті людини, приймати рішення нам важко. Якщо б ми могли критично себе оцінювати повноцінно, ми були б дуже розсудливими і ну, повноцінно адекватними людьми. Завдяки тому, що ми звикли себе виправдовувати, йти на уступки собі, якимись своїм страстям, прихотям, не вміємо побачити негативні сторони з боку в самому собі, з-за цього виникають такі непорозуміння. Тому там треба конкретно ситуацію розсудити взагалі, так нічого не можемо сказати. Так, як кажете, Тихон, що дуже, дуже бажано в цій ситуації підійти знову ж таки до священика, до духовника і викласти позицію, тому що тут рівняння з двома невідомими. Його вирішити майже неможливо. А безпосередньо спілкуючись з людиною, яка знаходиться в цій ситуації, дивлячись вже по викладенню питання, по характеру відношення до цього питання, ми вже можемо розуміти, як іноді кажуть, бажано не тільки чути свого співрозмовника, але бажано бачити його погляд, його очей, його обличчя, як він себе веде при тому, коли ці якісь ті чи інші терміни виголошує. І так і тут дійсно для священика важливо безпосереднє пряме спілкування. І для вас це важливо. І священник, він покликаний співчувати, покликаний за вас молитися. І він буде намагатися по максимуму вплинути на те, щоб вирішення цього питання було позитивним. І священник, як правило, не зацікавлений ні у вас, ні у ваших батьках. І завдяки цьому набагато більше успіху в вирішенні цього питання може бути. Так що, будь ласка, користуйтеся цим нашим давнім напрямком християнства – порадою. Через пораду багато хто спасається, як говорить Святе Письмо. І навпаки, без поради дуже багато хто впадає в важкі гріхи. І від себе тільки додаю єдине, що набагато краще мати мир. Набагато краще. І одна ситуація, тут пишете, що ви конфлікт з батьками. Одна ситуація, коли у вас сім'я, у батьків своя, у вас своя. Це одна ситуація. І зовсім інша, коли ви самі
і йде протидія в сім'ї. Це дуже дійсно, як сказано, що задачка з двома невідомими. І вирішити тут важко. Дай Бог, щоб ваше питання з Божою допомогою вирішилося добре, але намагайтеся і Бога просити, і звертайтеся безпосередньо до духовників. Це якраз специфіка діяльності священників. Є в нас ще одне питання. Мене знову турбують старі гріхи. А в духовній книзі пишеться, що не потрібно ще раз їх сповідувати. Як мені бути? Оце питання точно до Тихона. Ну, напевно, поняття турбують. Якщо людина повторює ці гріхи, то їх треба сповідати. Ну, якщо людина думає про якісь гріхи і, наприклад, погоджується, це називається таке согласування з помислами. Якщо людина знову переймається, ну, наприклад, ми на когось ображалися або на когось затаїли злобу, і тут ми вже, вроді би, людину простили, примирилися, ми вже не згадуємо той старий конфлікт, і тут приходять нам думки, як, ну, тої старої конфліктної ситуації, і я починаю продумовувати, і знову розжигаюсь тим гнівом, тою неприязню, думаю собі, як все було несправедливо. І якщо, ну, ці думки, спогади про гріх, вони пробуджують оту страсть, гніва, неприязні, недоброжелательство, тоді треба каятися, тому що це по-новому. Ми вже не на ділі, може, ми не конфліктуємо, ми не робимо якихось скандалів, але ми знову накручуємо той самий гріх. Ми в своїх думках і в своїх емоційних реакціях, тобто своїм серцем, ми страстями реагуємо на цей гріх, тому його треба сповідати. Так і говорити, що є такі, ми шукаємось в ділах і в своїх думках гріховних, так їх треба і обозначити. Тому дуже важливо, чи є реакція на цей гріх. Якщо ми просто згадуємо і немає ніяких реакцій, тому і не треба в цьому каятися. У нас ще є розділення, люди, які сповідаються регулярно, на що таке прилог, це просто думка, а є думка, на яку ми емоційно реагуємо. Тоді це вже є служення смислу, це вже є гріхом, їх треба сповідати. Так, і вчинки, які зроблені в житті, окремі вчинки, їх нічим не поправиш. І нагадування того вчинку, воно дійсно робить біль в душі. Але якщо гріх сам не повторявся, тоді цього робити не потрібно, як вже і сказав отець Тихон. Ми, знову ж таки, більшу частину питань розібрали, але оскільки передача наша добігає до кінця, ми не зможемо в цей раз більше питань озвучити. І ми вже дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру, чули відповіді на ваші питання, безпосередньо хто запитував. Ми не пишемо, хто і звідки давав ці питання, оскільки приватність захищається. І з іншого боку, є люди, які і пишуть під ніками. Будь ласка, чекаємо ваших нових питань. І будемо намагатися в силу своєї компетенції дати на них відповідь, щоб вам чимось допомогти і життя ваше, і наше стало кращим. Ще раз всім дякую, з Богом, до нових зустрічей.